Причудового вам вівторка! Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Вівторковий їх випуск. Розробники брехні Пе повідомили, що в їхній грі буде 3 різних кінцівки, і для того, аби вигрібти весь контент, варто буде пройти гру кілька разів. Ви здивуєтесь. Ubisoft повідомили, що в Avatar Frontiers of Pandora на старті буде доступний як FSR, так і DLSS. Оце, до речі, минулого випуску вів вас трохи в оману, бо новий DLSS, той що 3.5, буде доступний на старших картах 20-ї та 30-ї серії, а не тільки на 40-й. Тільки великі люди здатні визнати свої помилки. А я людина немаленька. Ед Бун казав, що йому пропонували зробити зацензурений режим для нового Mortal Kombat. Але він цю ідею моментально відкинув, запевнивши, що в тому і є суть смертельної битви – бути поза цензурою та створювати креативні, вражаючі, жахаючі та подекуди смішні фаталіті. Хоча від якогось цензуреного режиму різноманітні стрімери не відмовились би, бо за страшенні фаталіті YouTube нагородить вас демонетизацією. Який жах. Але тим, хто монтажить відео, а не стрімить, набагато легше, бо вони просто можуть накласти згори інший кольорофільтр. Якимось дивом це допомагає запобігти демонетизації від Ютубу. Але якщо це так... Ух ти. Геніально. Конкретно мені та іншим меншим чи трошечки більшим каналам це не страшно, бо та монетизація від Ютубу майже ніч не приносить, і наша діяльність продовжується тільки завдяки спонсорам. Нам потрібно гроші, тому що ми розуміємо, що нам не потрібні гроші. Не забирайте у нас гроші. Коджимбо оголосив про співпрацю з Кіану Рівзом і підтвердив це діло спільним фото. Сфоткує нахрен оце хрін пойми, що. Ні. Що ж, напевно, у другому Death Stranding або іншій неанонсованій грі Коджимби буде достатньо камінгових мемів. Why do you come? Поки ми чекаємо нового Tomb Raider, Лариса Річардівна Крофт вирішила завітати до нового сезону Call of Duty Modern Warfare 2 та Warzone. Навіщо? Хто це просив? Я не просив. А саме там вам буде доступний її скін та кілька видів знайомої вам зброї. Інтернетами ширяться чутки, що Night Dev Studios тишком-нишком розробляє ремейк першої The Darkness. Плітки, до речі, доволі ґрунтовні. Їх запустив особисто керманич студії Стівен Кік. Цього я не очікував. Проте я очікував, неочікування теж не рахується. Просто зараз в GOG роздають Hero of the Kingdom 2 абсолютно безкоштовно. Якщо можна, я заплачу тобі трохи. Це безкоштовно. Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів і до середи.